Сейчас начало записывать. Ну говори, что там. Просто вот как это. Політичного успіху. Тому хай Бог нам допомагає і прошу мирно, організовано починаємо ходу до Верховної Ради України. Слава Україні! Слава кожному! Підтримуйте нас, вони за Україну. Не треба тільки давати дітям хати, будинки лишати спадщину. Ми повинні залишити крім цього ще прекрасну державу, в якій вони будуть тільки жити і працювати. Нові демократичні в Україні. Слава Україні! І ви знаєте, я все даже звучу. Ми приїдемо, то мене возили, я знаю. Справжні народні демократи разом з нами! Шановні друзі, ми зараз готуємося і будемо готувати наших представників центрального штабу, які будуть формувати зараз колону. Але ще раз хотів би сказати, крім нас тут, кожен! Вони кажуть, що нашу Україну підтримують тільки діти і молодь, студенти, що ми не прикриваємося. А хіба ж це погано, що молодь України хоче демократичної, хоче нашої України і хоче нового президента України Віктора Ющенка? Моєї рідної Івано-Франківщини, що не тільки учні, не тільки студенти, а колективи, трудові колективи Бурштинської ДРЕС, Галузького ЛУКО, 75-80% киян закличемо і заставимо Олександра Омельченка виконати ці укази нового нашого президента. Так,
Вообще не страшно ехать.
там. Воно тише. Уже ні. Хай Бог.